Вітаємо вас. В ефірі передача «Громадська думка». Гість студії Теодор Дяків, громадський діяч, і я, ведучий, Володимир Подгорнов, соціолог. Отже, наша зустріч в цій студії не перша. Ми говорили вже про діагноз суспільства, ми намагалися говорити і про рецепти, але ми, напевно, ну, та перша передача була, напевно, все ж таки інсталяцією. Якісь основні тези ми висловили, але все ж таки потрібно підійти вже до практичних дій. Теорія залишається нехай теорією. Що потрібно робити зараз в суспільстві? Ну, зараз я не знаю, хто тільки не говорить про реформи. Не тільки влада, але й суспільство очікує від якихось змін, а зміни – це реформи. Але знову ж, коли ми переходимо до практики, до наслідків цих реформ і змін, які вже відбуваються певним чином, то результату позитивного якось поки що не видно. І це може бути наслідком того, що головні реформи не відбуваються. Тобто влада готова віддавати функції вниз, в територіальні громади, на нижчі рівні. Влада готова ділитися фінансово. Декларує. Декларує, але я думаю, що і є наміри, по крайній мірі, по кроках влади видно, що вона готова поділитися функціями. Частину роботи, яку вона виконує, передати на нижчий рівень. Ця готовність все-таки проявляється в практичних кроках влади. А разом з майном і землею? Але що стосується матеріальної частини, фінансово-бюджетної, то тут є маніпуляції. Ми вже про них згадували, мені здається, під час першої передачі, що ті податки, які добре збираються і давно, влада забирає собі в центр, а нові податки, такий податок на нерухомість, каже, оце експериментальні. Органи, так, місцевого самоврядування хай збирають і за це хай живуть, якщо зуміють зібрати. А зараз це не так просто. Тут є маніпуляції в другій частині. А що стосується політичних реформ, ті, які, власне, змінюють сутність влади, які віддаляють нас, які змінюють радянський тип, у нас сьогодні є радянська влада. У нас нічого не за чверть століття формування і функціонування влади нічого не змінилося. Що було в радянський час, помінялася символіка державна, помінялися деякі терміни, але сутність влади, її формування і функціонування залишилося радянською. Ну, крім того, її зареєстровані вони ще в радянські часи. Наші, ну, так би мовити, місцеві органи влади. Вони ж не зареєстровані. Ну, звичайно, не було так званої, ну, перереєстрації, переінсталяції, перезавантаження юридичного. Так, оголошення нової країни. Що таке оголошення нової країни? Це в першу чергу новий суспільно-економічний механізм, новий суспільно-політичний устрій, нова модель. Так? Якщо ми будуємо іншу державу. Плюс інвентаризація всього ще є. Ні, ну, звичайно, але в нас, бачите, приватизація пішла в такий спосіб, що ми отримали олігархічну владу. А тепер попробуй зміни цю модель, яка, я вважаю, навіть погіршилася. Тому що якщо раніше влада була просто радянська, то зараз це олігархічний варіант радянської влади. Хоча в Конституції написано стаття 5, що влада належить народу, що вона формується від народу, джерелом влади є народ. Це записано в Конституції, але немає жодного закону, який би це положення Конституції якось розвивав. Тобто це декларація. Ну і певна розгубленість в суспільстві. Все ж таки люди... Ну, люди очікували 25 років, чверть століття. Нам на початку, я пам'ятаю, говорили, через рік буде краще. Ну, бо це тільки початок, 91 рік, проголошення, потім через два, то я вже потім через років три, потім пам'ятаю. Кажуть, раніше, ніж через 5 років, краще не буде. Але з роками, всіми цими роками, краще, я думаю, все-таки не ставало. Якщо брати в цілому рівень життя і відносини в суспільстві, то, на жаль, не можна сказати. Тобто тих 25 років вони потрачені без, я вважаю, позитивного результату. Ну, а роль політичних партій? Тому те, що ви кажете про розгубленість і розчарованість, так, це має місце в суспільстві.
Якщо якась невеличка частина зорієнтувалася вчасно і якось економічно вирішила свої проблеми, я не говорю про олігархів, бо їх є там 30, які володіють 88% власності. Тобто всієї, що є в Україні. 30 людей, 30 персон, окремих людей володіють, мають в своєму розпорядженні 88%. А 40 з гаком мільйонів живуть на 12%, які залишилися. Це наслідок 25 років незалежності України. Звичайно, що абсолютна більшість людей пов'язували свої надії і якесь своє бачення України абсолютно по-іншому. Ну, але сьогодні маємо те, що маємо, мусимо виходити з того, що є. Добре, роль партії нам кажуть, що громадянське суспільство, партії там буде там 250 вже партій, ну, і тоді вже буде зовсім добре. Знаєте, з тих парламентських, і здається, зараз є 5, і позапарламентських, які десь на підході до парламенту, 3-4, напевно. Ну, в принципі, жодної сьогодні ідеологічної партії, яка би пропонувала суспільству певний якийсь шлях розвитку. Так? Ідеологічна партія. Немає. Була в нас комуністична, ідеологічна. Ну, ця ідеологія заборонена, і я думаю, вважаю, що правомірно. Так? Виходячи з практики діяльності комуністичних партій, і в Україні, і за межами України. Є досвід міжнародний. І те, що заборонили, це так. Так, це була ідеологічна партія. Тільки ця ідеологія була проти людяності. Її заборонили. Але інших ідеологій сьогодні в партійному спектрі України, в принципі, немає. Немає. Зараз створювали партії. Ну, аграрна партія, яка би вирішувала там проблеми аграріїв, фермерів, можливо, то ще воно мало якийсь зміст. Зараз пішли вже партії, які, ну, от, причому це цікавий такий момент, люди, які пройшли вже багато партій, і які були в парламенті не одне скликання, навіть є такі, що декілька скликань були в парламенті підряд, в тому числі і львів'яни, так? Вони створюються нові партії з новими назвами, а сутність тих партій передається словами «партія там мислячих людей». Що це за ідеологія? Партія там зараз оголошена недавно, зовсім пару днів назад в Одесі, середнього класу. Це яка ідеологія? Чи там, я не знаю, партія патріотів України? Ну, а якщо назвати буржуазна, наприклад, партія? Питання ж не в тому, ви розумієте, якщо ми говоримо про політичну структуру, про політичну силу, ну, є ще одна партія, я можу і нагадати, громадянська позиція, так, наприклад. На жаль, так само стояло питання про те, що, ну, я чомусь думаю, багато людей вважали, що це стане перше, буде першою політичною партією, політичною силою. Ну, не сталося так. Не вдалося переконати лідера і раду партії про те, що без ідеології партія – це є зграя, ватага і, я перепрошую, зброд. Ну, в світі не так багато ідеологій. Ну, ви ж розумієте, консервативна, там, лівацька якась, соціалістична, соціальна і тому подібне. Якщо розібратися, всі у нас соціалісти-популісти, всі партії. Ну, вони чому і комуністів як основних конкурентів позбулися? Оскільки вони взяли їх ідеологію, просто назвали її іншими словами. Це ідеологія популізму. І, ну, і соціальні якісь там, ці популістичні заяви, розумію, що ми вам дамо то, ну, навіть якщо так на Конституцію подивитися, то безплатно, то безплатно, то безплатно, але за все приходиться платити вдвічі. Коли мої колеги і я говоримо про ідеологію, то ми маємо на увазі не якесь наукове поняття, якийсь термін, який складний дуже, а абсолютно приземлені практичні речі. Що мається на увазі? Якщо в нас народовладдя, то ми можемо, повинні мати таку можливість
обрати сільського голову за один день, так як це відбувається, прийшли, проголосували, виявили довіру. І відкликати його виборці так само повинні мати механізм в один день, а не через комітети Верховної Ради, через рішення Верховної Ради, через зміни до бюджетів, через такі механізми, які забирають на практиці 1,5-2 роки. Тобто це не є народовладдя, коли ти довіру можеш виявити в один день, а відбирати цю довіру 1,5-2 роки. І з цих елементів, оце є елемент ідеології. Помилилася громада, виявила довіру людині, яка виявилася на практиці через 2-3 місяці, ну, що є помилка. Ні, ну чому? А податки, спосіб заробляння грошей, ну як там на Заході? Візьмемо, да? Консерватори прийшли, заробили гроші, затягнули ті всі гайки, так би мовити, все. Змусили економіку працювати, багато грошей, все, надлишок. Приходять соціалісти і починають роздавати їх в вигляді соціалки. Значить, соціалка закінчилась, все, знову я потрібно розумію, заробляти гроші. Ви говорите про такі, знаєте, гойдалку таку. Гойдалку. Приходять одні, і приходять інші, і це все відбувається. Але хтось заробляє, хто в нас заробляє гроші? От якщо да, взяти партію, яка бере на себе відповідальність, що в нас буде бюджет, ну, все буде працювати, розвиватися буде малий та середній бізнес. Значить, з того рецепту, який ми напрацювали, група «Народний суверенітет», так, і ті, які з нами працюють, випливає, що економічні відносини є наслідком політичного устрою, моделі, як влада формується, як вона може здійснюватися контроль за цією владою, механізми контролю, про що ми тільки що говорили. Якщо немає ефективного механізму формування влади, у нас його нема. У нас радянська влада, радянський спосіб, виборча система радянська. Немає ефективного. Да, є механізми. В законі про вибори є, в законі про місцеве самоврядування. Але ці механізми неможливо застосувати на практиці, тому що це так навмисно сформовані так звані правила гри, стосунки влади і народу, що привело до відчуження, і це відчуження формувалося, якщо повернутися трошки назад, 300 з гаком років, була колоніальна адміністрація, офіційна влада, і було суспільство, яке жило за своїми законами, традиційними, з якимись поняттями, які жили в суспільстві. До сьогодні вони дожили ті поняття і ті цінності, і тепер проявляються в формі майданів. В формі незадоволення уже новою владою, уже новим, нібито новим устроєм, який тільки новим називається. І те, що було в суспільній пам'яті, воно зараз проявляється. Значить, треба дати можливість народу реалізовувати владу відповідно до Конституції, знизу вгору за принципом субсидіарності. Це наша позиція. І на цьому буде конфлікт, це наш прогноз, в новоствореній Конституційній комісії. Тому що менша частина комісії буде настоювати на тому, що треба 5-ту статтю Конституції реалізовувати, розвивати в законах, в постановах Кабміну, в правилах суспільного життя, а більша частина комісії, ми так оцінюємо, буде намагатися залишити теперішню радянську владу дещо підрихтовану. І там в Конституційній теперішній комісії, це вже відбулося три засідання, є три напрямки, три групи. З усіх 59 членів Конституційної комісії, перша група – це, скільки я пригадую, права громадян. Так? Друга – це децентралізація, власне, формування влади і модель місцевого самоврядування. І третя група – судоустрій, судова система. Це ті, які ну, вважаються найбільш такими, ну, де потрібні відповідні зміни в Конституції. Але якщо ми подивимося ближче, як відбуваються реформи, то з 18 реформ, які заплановані на сьогоднішній рік, конституційна реформа є 16 пунктом. Як можна робити зміни до законів і до Конституції одночасно, якщо ці закони, їхня сутність і зміст повинні відповідати Конституції? Це все одно, що будувати будинок одночасно фундамент, стіни і дах. Це неможливо зробити. І тому прогноз оцих реформ
На жаль, знову невтішний. Які основні там точки зору є по реалізації, скажімо, тої п'ятої статті, ну, механізмів реалізації? Тому що я розумію, коли там, колись давні часи, людина, яка має зброю, може захищати країну, платить податки, вона має право голосу. На сьогоднішній день право голосу мають ті, що утримують, і ті, що утримуються. Тих, що утримуються, їх набагато більше. І таким чином той, хто заробляє гроші, він не має прав, ну, прав партії, механізмів реалізації своїх бажань і вимог. І в нього губиться мотивація для того, щоб робити, розбудовувати державу. Тому що з одного боку чиновник, який просить хабаря, з іншого боку населення, яке не розуміє, що від того, як буде розвиватися бізнес, залежить його там пенсія, стипендія, зарплата. І нема сприяння розвитку малого та середнього бізнесу. Можливо, тому і створюються такі партії середнього класу, хоча я погоджуюсь, такі назви нічого ні про що не кажуть, якщо за ними нема боротьби за той самий національну буржуазію. От ви зараз назвали ряд негативів, які характеризують модель держави, так як вона функціонує. І стосунки тих, що в ній живуть, ті, що утримуються, ті, хто працює на утримання інших, влади, зокрема, яка штати роздуті, так, владних структур, ми це знаємо. Багато установ є таких, які могли би, суспільство могло би без них обійтися. Ці негативи можна характеризувати з різних багатьох сторін. Ви зараз назвали з якоїсь однієї сторони, з економічної. Можна з політичної, з культурної, з національної, з різноманітних сторін. Це все одним словом, чи одним поняттям характеризується як модель суспільно-політичного устрою. І якщо ми не поставимо завданням реформ, завданням, головною метою реформ, зміну моделі теперішньої, яка є за своєю сутністю азійсько-радянською, вона характеризується дуже просто. У кого влада, у того власність. Є в нас таке? Отримав владу, шматок влади, і давай пиляти бюджет, який на той шматок там припадає. Район, область, держава. Ну, якщо вже держава, то вже відправляти в офшори, бо там вже потоки фінансові великі. Це азійсько-радянська модель. Її замінювати людей в тій моделі нема ніякого змісту. Ніякого змісту нема. Це так, як є, знаєте, про бочку солоних огірків і один там, чи якісь декілька несолоних. Ти їх туди кидаєш, цю систему. Вони стають солонами, їм нікуди діватися. Тому підбір кадрів і заміна кадрів в новій моделі, вони можуть і дадуть позитивний наслідок. В старій моделі найкращі люди нічого не змінять. Ну, а скажіть, будь ласка... Тому я ще раз говорю, якщо говорити про реформи, от завершуючи цю частину, не змінивши сутність, я починав з виборів сільського голови, а є формування районної ради, а є взаємодія районної ради з начальником міліції району, з прокурором району, з головою районного суду, які призначаються в нас, в основному, я не говорю про 100%, за хабарі, тому що їх призначають по вертикалі зверху вниз. І називають це забезпеченням унітарності держави, коли зверху вниз призначають керівників області, начальників силових структур, правоохоронних структур, судових структур в районах. Це в нас називається забезпечення унітарності. Є зовсім інші механізми забезпечення унітарності, які не тягнуть за собою корупцію вертикальних призначень. Тому що ця корупція створює конфлікт між народом і державою. Протистояння. Сьогодні це колись було відчуження. Тепер це протистояння. Держава і проти народу стоїть, знаєте, в таких позиціях не дуже приємних. Тобто, не змінивши модель суспільно-політичного устрою шляхом заміщення, зміни правового регулювання, без революції, не змінивши моделі, ми всі ці реформи, 62 їх є там загалом, на цей рік 18, ми вже говорили,
це нічого не дасть. Абсолютно можна твердо спрогнозувати негативний результат. Який є позитив, треба це, про це сказати, все більше людей в суспільстві, не у владі, розуміють. Оце, що ми зараз говоримо. Що треба змінювати систему формування і функціонування. Модель. Ну, добре, роль так званого громадянського суспільства. Щось його не роль видно. Суспільства, по-перше, породжувати нові ідеї, пояснювати суспільству. Партії це не здатні зробити. Ми вже говорили про них, не будемо згадувати. Партії, сьогоднішні партії, не спроможні виконати свою політичну функцію. Донести до суспільства, по-перше, породити, генерувати нові ідеї, по-друге, донести їх і реалізовувати на практиці. На це надіятися не можна. Ну, я, може, ще на завершення можу сказати те, що всім відомо. Но нові назви партії, можна приводити приклади. Фронт змін, Народний фронт, ще якийсь фронт, ще якийсь блок. Не має це ніякого значення. Одні і ті самі люди, або такі самі, або ті самі. Це не має суттєвого значення. Є основою цих партій, політика їхня не міняється. І надіятися на партії політичні сьогодні нема. А що стосується громадянського суспільства? Тут є позитиви, я вже говорив, все більше людей розуміють, яким шляхом треба рухатися до змін, які б дали позитиви, дійсно. Не манівцями десь блукати. Вже є, ми говорили в першій передачі, діагноз суспільних проблем. Це головне. В чому полягають проблеми? Чому виникло це відчуження, чому виникла корупція, подвійна мораль і олігархічний вплив на владу і на економіку. Чотири проблеми. Група «Народний суверенітет», що це таке? Тобто за неї є люди конкретні, чим вони займаються? Я можу назвати, які, от зараз ми назвемо люди, які нас дивляться, вони не знають цих учасників групи «Народний суверенітет», і тепер це вже ширше коло людей. Це колись нас було 5, зараз вже декілька десятків. Я можу назвати Володимир Ткачук, Володимир Щербина, Роман Карачевський, Михайло Зінько. В Києві це Мухачов Назар, там, Ковальчук. Прізвища деякі. Ну, тобто Кравців, команда. Так, от, наприклад, десь в ці дні буде створений осередок у Миколаєві обласному. Там є наші прихильники. Дякуючи Фейсбуку, ми обмінюємося інформацією, формуємо такі групи, навколо яких об'єднуються ті, хто підтримує таку позицію, яку я тут висловлюю. Зміна моделі суспільно-політичного устрою шляхом заміщення. Але це вже, все це об'єднання називається РУНА. Революція українського народу. Це об'єднання називається РУНА. Назва може вдала, може не вдала. Ми вже в першій передачі згадували, що це не революція в розумінні, це революція не в розумінні силових якихось протистоянь і захоплення влади. А це, бо в нас силові були протистояння. Ми ж побачили, вони, на жаль, не вирішили проблем. Так? Жертв багато і наслідки невтішні, а проблеми невирішені залишилися. Мова йде про революційні зміни в організації функціонування і влади, і суспільства, і суспільних відносин. Я приведу один приклад. В нормальному, я не знаю, як це можна сказати, в європейському, ну, є різні країни і в Європі, в розумному суспільстві держава забирає на своє функціонування не більше, ніж одна третина. 33% від того, що людина створює. А дві третини йдуть на розвиток людини. На поточні потреби і відкладення на майбутні, витрати майбутніх періодів. Так? Це страхова медицина, це пенсійне забезпечення, страхове. Так? Такі якісь речі, які пов'язані, знаєте, з життєдіяльністю людини. У нас держава забирає дві треті. Намагається забрати. Ні, вона забирає. Дві третіх вона точно забирає. З того, що є легальне, вона точно забирає дві третіх. З те, що є на столі, так би мовити, в легальних відносинах, в договорах, в оплаті праці, те, що є під столом, там вона цього не забирає. Але вона і звідти 15% забирає, знаєте як? Через конвертацію. Ні, через конвертацію це ще інше питання.
Це також забирає. Це правда, добре, що ви нагадали, є різні способи. Але якщо ви поклали 100 гривень, зароблених в кишеню, то це ви думаєте, що це 100 гривень, а це 85 гривень. Тому що коли ви підете купляти хліб, одяг, будь-що, будь-матеріали, то ви заплатите податок на доходи ПДВ, на добавлену вартість. Тобто купівельна спроможність того папірця, де написано 100 гривень, реально є 85. Бо там вже 15% закладено, їх видається. Нібито вам їх видали, це ваші гроші, але це на 15%. Але 15 гривень вже тут, не наше. Навіть тих, що під столом забрали 15%. Бачите, як добре працюють? Система, на себе. Система працює в тому відношенні дуже добре. Добре. Що робити? Які рецепти? Які плани? Ну, скажімо, по-перше, чому це так? Я знаю, що ви були ініціатором перекладу певних документів Римо-католицької церкви. Енцикліки, так. Енцикліка Квадрогесіма Анна. Можливо, це теж пояснення, чому в нас ця азійчина процвітає. Тому що ми не в базисних таких базових документах і в базовій своїх поглядах ми все одно схиляємося до тої азійщини. Бачите, ми намагаємося співпрацювати з церквою, не тільки греко-католицькою, так, а й православною. Так. УКУ, Український католицький університет, готує священників і для таких конфесій, і для католицьких, і для православних, наприклад. І питання соціальної доктрини церкви так само в тих названих церквах, воно має місце. Соціальна доктрина церкви. Тобто, що помимо чисто церковних канонів, так, церква може запропонувати суспільству. Є, зокрема, в греко-католицькій церкві така комісія, яка називається «Справедливість і мир», яка покликана розвивати контакти церкви з суспільством. І ми зараз переклали на українську мову, зробили нам переклад, це тривало доволі довго, специфічний текст, 66 сторінок, енцикліка від 1931 року, яка показує, як має формуватися влада на засадах субсидіарності. Що таке поняття субсидіарності? Те, чого в нас не розвинено, стаття 5 Конституції. До речі, скажіть глядачам, щоб вони, ну просто сам термін поясніть. Енцикліка – це субсидіарність. Субсидіарність. Субсидіарність – це формування, коли мова йде про владу, формування влади знизу вгору, від джерела, від народу, шляхом передачі повноважень на вищий рівень, з села, в район, в область і на рівень держави, тих повноважень, які не можна виконати на нижчому рівні. Те, що не може виконати громада села, це передається в район. Більше повноважень не передається. Щоб люди даром не їздили в район, коли вони можуть ті послуги, ті функції може виконати сільський голова. Треба дати йому вписати в закон, що він це виконує. Не треба їх концентрувати в районі. Щоб туди люди їздили за якимись довідками, за різними там. Ну, а питання. Цей документ, енцикліка? Оце, власне, субсидіарність. Але це стосується не тільки функцій, владних функцій. Це стосується бюджетів. Передаємо наверх тільки те, що нам дозволяє тут вирішити наші питання, майнові, ну, матеріальні, дороги, школи, мало що є, об'єкти так званого соцкультпобуту, тобто фельдшерський пункт, клуб, школа, ну, дитячий садочок, так? Це ми залишаємо на місці. Все те, що ми делегуємо в фінансовому відношенні в район, це делегується в район і так аж до найвищих інститутів влади. Це стосується фінансово-бюджетної сфери, так? Ну і, власне, політична влада. Якщо є громада, яка утримує всю владу своїми податками, то вона повинна мати вплив на призначення, відкликання. Я вже це говорив у першій передачі, і це ми постійно говоримо. Начальника міліції правопорядку, прокурора району і голови районного місцевого суду.
Інакше забезпечити зв'язок громади і держави без такого впливу взаємного, бо ті виконують закон по відношенню до громадян. Вони здійснюють нагляд, за дотриманням законів і виконують закон. Але громадяни їх утримують для того, щоб ті названі особи виконували закон, а не закривали кримінальні справи проти злочинців і не відкривали кримінальні справи на невинних людей, що в нас робиться. Просто є масовим явищем. Ну, явищем, скажімо, масовим. Десь масовим, а десь, може... Ну, вважається, третина сидить за ті злочини. Не було б у нас в Радіївці, якби такий вплив тої громади в Радіївці був на міліцію, яка там в цьому райцентрі роками знущалася над платниками податків, які їх утримували. Чи безпосередньо, чи через центральний бюджет, це вже немає. Я от хотів запитати, ну, такі документи, як енцикліка 31-й рік, ви сказали, так? А вони можуть бути базою для формування нашої нової ідеології, для партії майбутнього чи сучасної партії? Бо ось-ось вибори, і нам потрібно визначатися, чи вони пройдуть за старим сценарієм, і будуть обрані такі ж самі люди. Чи врешті-решт щось змінить? Я маю на увазі вибори місцевих рад і міських голів. Є такий відомий вираз, що все нове – це добре забути старе. Відносини, які є в суспільстві, ще в часи в Афінській школі Арістотель розрізняв два типи влади. Один той, що формується зверху вниз, і він був характерний. І до сьогодні характерний в певній мірі для азійських країн. Ну, їм так підходить, вони... це питання вибору народу і традиції, і багато інших факторів. І є європейські, коли влада формується знизу. Знизу. За принципом субсидіарності, ми про це говорили. І в нас, в Україні, суспільство схильне абсолютною своєю більшістю до формування, власне, це характерно для нашого суспільства, воно було в нас до середини 17 століття. Тому що Київська Русь при всіх недоліках і при тому всьому авторитаризмі, який там панував, вона трансформувалася в суспільство, яке дійшло до середини 17 століття. А потім йому були нав'язані інші правила, що привело до тих негативів, я не буду їх перераховувати, чотири фактори. Так? Відчуження, подвійна мораль, корупція і олігархат. З чим, власне, оце той діагноз, який потрібно, який відповідними рецептами потрібно вилікувати. Які конкретні, скажімо, у нас залишається там 3 хвилини, які конкретні зараз документи, над чим ви працюєте? В групі особисто, от взагалі, які є плани і плани дії щодо виборів? Щодо виборів, зразу я скажу, вибори, проведення місцевих виборів без зміни закону про вибори, виборчого законодавства, і без зміни функцій, те, що ми говоримо, які будуть виконувати нові органи місцевого самоврядування, немає ніякого змісту проводити ці вибори. По-перше, прийде значно менше половини людей, якщо не буде ніяких змін. Значно менше половини. На виборах 2010 року, так, восени, в жовтні, 28 жовтня 2010 року, прийшло менше половини, 47-48%. Ну, але підтягнули за останню годину, там добавили, докинули, вийшло 52%, щоб то якось виглядало. Тепер так не вдасться, тому що з 40% 52% не зробиш. Ніяким чином. Тому проводити вибори восени, хоча президент на цьому настоює, він публічно заявив, з нашої точки зору, з точки зору нашої групи і прихильників цих поглядів, нема змісту. Є зміст змінити Конституцію в тому контексті, щоб розвинути 5 статтю, бо вона визначає тип влади, модель суспільно-політичного устрою. 5 стаття. І тоді навесні провести повноцінні місцеві вибори. Це буде серйозна зміна в місцевому самоврядуванні. Серйозна позитивна зміна. В іншому випадку будуть потрачені кошти, час, якісь зусилля, якщо це буде в жовтні цього року. Ага. І це не дасть ніяких результатів.
робота вашої групи, які там плани, ну і плани, мотивації, дивіться, скажімо, тих людей, які у вас працюють. Те, вони що, безплатно працюють. Ну давайте почнемо з мотивації. В кожного є своє якесь захоплення. Рибалка, мисливство, ще якісь інші речі. Але коли люди думають над якоюсь проблемою і до чогось додумуються, по крайній мірі вони так вважають, так? Що вони бачать і обґрунтовують ті проблеми, які є, дають їм аналіз і показують шляхи виходу, то вони хотіли би це реалізувати. Як ми можемо це реалізувати? Ну, політичні партії якось там знаходять фінансування, ми знаємо, як вони це роблять. Але ж ми вже про них говорили, не будемо згадувати. Неефективно все це. Тому громадський сектор, причому я хочу сказати, частина громадського сектору, бо є та частина, яка навколо влади крутиться, навколо уряду, яка, на жаль, допомагає уряду вести ту політику, яка сьогодні ведеться. І там є сотні експертів, в одному реанімаційному пакеті є реформ, там 300 експертів. Нова країна, є така структура, візійний проєкт, 1900 експертів. Це зі слів публічно оголошених їхніми керівниками. Але моделі суспільно-політичного устрою, які всі вони будують, з них ніхто не задаються таким питанням. Давайте ми тут щось реформуємо, тут підрихтуємо, тут підправимо і будемо називати це реформами. Глибокими, докорінними. Ну це ж ми розуміємо, що це не так. Який ваш план? План, щоб найближчі... ми розробляємо механізми, тобто діагноз встановлений, рецепт визначений, план дій. Зараз ми реалізуємо план дій. Ми розробляємо механізми відкликання голови сільської ради, коли він втратив довіру, незалежно скільки там до виборів лишилося, роки чи місяці. Формування районної ради, взаємодія районної ради з тими особами, з тими посадовими особами, які представляють державу, я говорив про це, так? Взаємодія представників президента з органами і посадовими особами територіальних громад. З тим, щоб забезпечити нову модель унітарності. Тобто, в нашому викладі Україна – це є децентралізована унітарна республіка. Децентралізована – це формування знизу вверх за принципом субсидіарності, передача повноважень, фінансів і механізми контролю, які формуються знизу вверх, а не приймаються Верховною Радою і даються для застосування. Але потім виявляється, що вони не годяться для застосування практично. Розумієте, так? Інший зовсім підхід. І от ми ці механізми, які я назвав, взаємодії місцевого самоврядування, по-перше, формування моделі місцевого самоврядування по-іншому, а по-друге, взаємодія місцевого самоврядування з представниками держави на рівні району і з представниками президента, які здійснюють нагляд за дотриманням Конституції і законів України. Як ви впроваджуєте це? Практично, тобто в практичній площині. Для прикладу. Для впровадження треба мати вплив на прийняття законодавства. Ми розраховуємо, що через суспільство, через інформування суспільства з часом, я не знаю, скільки на це потрібно буде часу, але це ми вважаємо правильний шлях. Коли, опираючись на суспільство, під Верховну Раду прийде 5 тисяч, не 50 і не 500 тисяч людей, а 5. Але прийдуть з проєктом закону, і вони знають, що це той закон, який треба прийняти. Верховна Рада нікуди не дінеться. Будь-яка, теперішня, майбутня, там, яка буде колись обрана. Будь-яка. Коли народ прийде з вимогою абсолютно конкретизованою. От на це ми розраховуємо, на підтримку суспільства, тому в основному, бо надії на політичні партії вже третій раз, напевно, ми згадуємо тут. Дякую. На теперішні політичні партії. Дякую. Я хотів би нагадати глядачам, що гість-студії Теодор Дяків, громадський діяч, і я ведучий, соціолог Володимир Подгорнов. На все добре. Побачимо.